центр столиці, Софіївська площа. Саме тут зібралися родичі та близькі українських військовополонених, яких росіяни стратили в Оленівці. Люди намагаються привернути увагу світової спільноти до цього жахливого злочину. На жаль, мій син загинув. В Маріуполі? В Маріуполі. Співчуття. Але я вболіваю за його побратимів. І кожного разу, коли я чую звістку таку, як з Оленівки, я відчуваю біль втрати, так як за своїм сином. У мене в полоні мій рідний брат Богдан Кратевич, він начальник штабу та перший заступник полку Азов. Я не знаю, що з моїм братом, тому що в мене немає з ним зв'язку з 20 травня. І по сьогоднішній день мені жодного разу не відповіли, де він знаходиться. Цинічне вбивство наших військовополонених, відсутність, в принципі, роботи Червоного Хреста на місці, відсутність контролю, як перебувають наші військові в полоні у російської сторони, відсутність роботи Червоного Хреста по забезпеченню родичів інформацією стосовно того, як наші родичі там себе почувають і чи не застосовують до них тортури. Наша основна мета – це достукатись до світової спільноти, щоб вона відреагувала на весь той жах, на геноцид українського народу. На початку заходу люди влаштували певний перформанс, показуючи, що відбувалося в таборі з полоненими. Обравши таку жорстку форму акції, учасники сподіваються достукатися до світу, не дати забути про злочини Росії і врятувати інших полонених. Ми повинні робити все, щоб максимально все. І щоб ніхто не забував. Закликати світ, ну, кожен день. От правда, ну, це неможливо забути. Треба щось робити, треба рятувати героїв, нашу країну від терористів. Руслан Смещук, Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.